Історія про ДТП, учасником якого, за версією слідства, був депутат міської ради, тягнеться понад півроку. В аварії маршрутки та легковика постраждала літня жінка. Час від часу у цій справі з'ясовуються нові подробиці. Якраз сьогодні правоохоронці прийшли вручити повідомлення про підозру у вчиненні кримінального правопорушення одному з криворізьких обранців Юлію Морозову. Виконували доручення обласного прокурора. У вашій присутності, згідно вимог статті 278 Кримінально-процесуального кодексу України, буде проведена слідча дія. Вручення письмового повідомлення про підозру депутату Криворізької міської ради Морозову Юлії Олександровичу. Повідомлення про підозру, яке зараз знаходиться в мене, яке я оголошую в даній сесійній залі, відповідно до вимог частини першої статті 481 Кримінально-процесуального кодексу України, складено та підписано 26 липня 2016 року прокурором Дніпропетровської області, державним радником юстиції 3 класу Матвійчуком Віктором Володимировичем. Та згідно з частиною першої статті 278 Кримінально-процесуального кодексу України, мені, слідчому Криворізького відділу поліції Шматко Роману Олеговичу, яким здійснюється досудове розслідування у кримінальному провадженні, доручено здійснити процесуальну дію, вручити депутату Криворізької міської ради Морозову Юлії Олександровичу зазначене письмове повідомлення про підозру. Сам депутат наполягає на тому, що не був учасником того ДТП. Я в жодному ДТП не брав участі, жодної бабушки не збивав. Я в ситуації себе категорично не вважаю винним. На прохання депутатів ситуацію прокоментував очільник Криворізької поліції. Я хочу прокоментировать то, что сказал следователь. Следователь – лицо процессуально независимое. То, что озвучил следователь, добавить больше нечего. Вопросы? Спасибо. У зв'язку з такою подією частина депутатів залишила сесійну залу. Правоохоронці ж запевняють, діяли виключно в рамках закону. Нині продовжується розслідування, тому подробиці справи поки не розголошують. Кажуть, проведено ряд експертиз, слідчі дії тривають. В соответствии с требованиями уголовного процессуального законодательства письменное сообщение о совершенном преступлении вручается в течение одного дня. Нами было принято решение оперативно выполнить требования закона и вручить письменное сообщение о совершенном преступлении. Мы знали, что сегодня утром будет проходить сессия депутатов городского совета. Данное место является публичным, это публичная особа, будем говорить. Мы не разглашали тайну досудебного следствия, а именно мы не разговаривали про обстоятельства совершенного преступления. И абсолютно никаких нарушений требования закона в том, что мы вручили в публичном месте письмового повідомлення про підозру нету. Мы имеем факт дорожно-транспортного происшествия. Да, несколько участников есть, да, есть определенная дорожная обстановка, которая изучена, исследована, проведены и осмотр места, там, допросы, иные следственные действия. В частности, следственный эксперимент был проведен. И мы получили определенные данные, которые нам позволяют говорить о том, что мы считаем, что в действиях данного гражданина усматривается нарушение правил дорожного движения и, соответственно, состав преступления. Однако, опять-таки, хочу подчеркнуть, что виновным человека может признать только лишь суд. Захисник жінки, яка постраждала в ДТП, а тепер прикута до ліжка, сподівається на справедливе розслідування і наполягає, крапку має поставити саме суд. Якщо є в одного з учасників дорожньо-транспортного происшествия какие-то аргументы, контраргументы или алиби, что действительно он не виновен в причинении телесных повреждений Софии Павловной, то, пожалуйста, есть его право это представить эти документы, доказательства в суд. И суд на основании доказательств, собранных стороной следственным отделом Криворизького городского управления, на основании доказательств, которые могут быть собраны другой стороной, а именно подозреваемым или обвиняемым. За словами адвоката, після вручення повідомлення про підозру у скоєнні правопорушення, одним із варіантів розвитку подій є саме передача справи до суду. Але його підопічна зневірилася. Вона у скрутному становищі, потребує вартісного лікування. І яким би не було рішення служителів Феміди, жінка, якій за 80, залишиться інвалідом на все життя.